розмовляти з дітьми про мистецтво. Фернан леже. Механік. Може, леже? Може. 5-7 років. Це моряк. Це видно відразу, бо на руці в нього татуйований якір. Тату робляться таким чорнилом, яке всмоктується в шкіру і залишається назавжди. Це не перебивні малюнки. Цей чоловік не вдає, він справжнісінький матрос. У нього дуже м'язи. Чоловік пішов у матроси не для забави. Це корабельний механік. Він тяжко працює, тож мусить бути сильним. Тому для художника важливі його руки. Персонаж широкий у плечах, має могутні передпліччя і великі долоні. Він тримає цигарку. Механік перепочиває, бо немає термінових справ. Цигарка страшенно димить, як паровоз. Правда кажучи, з однієї цигарки стільки диму не буває, тож художник, напевно, хоче просто показати, що чоловік зайнятий корець. Волосся намащене гелем. У ті часи не було гелю, був брильянтин. Ним змащували волосся для виску. Зачіска матроса така акуратна, що тут явно не обійшлась би брильянтином. Він дуже хотів гарно виглядати. Видно, це не просто перекур під час роботи, а вихідний день, тож він причепурився. Моряк має перстенники на пальці. Так, персиці надто тендітні, як для такої руки. Мабуть, їх подарувала механікові якась жінка чи дві жінки на пам'ять. А може він сам зібрався подарувати персні? Досить зручно тримати їх отак на поготові. Ззаду видно якісь механізми. Це світ, у якому він живе. Серед заліза, сталі, труб, шаланг, болтів. Він знає, як усе це працює, як не послуговуватися, як давати йому лад. 8-10 років. Він схожий на залізну людину. Це механік. Його тіло функціонує як частина механізму, з яким він працює. Чоловік у гармонії з ним схожий на нього. Про таких міцних людей кажуть, сталеві м'язи, про цей вислів йому дуже працює. Тут малувато барв. Їх мало, але вони дуже насичені і розміщення контрастно. Білий, чорний, жовтий, чорний, наче світло, яке загоряється і гасне. Їхня роль не в тому, щоб допомогти нам розрізняти об'єкти, кольори дають ритм картині. На задньому плані все абсолютно пласке, так підкреслено об'ємність фігури на передньому плані. Чому на задньому плані годі щось розрізнити? Художник хотів створити загальне враження, а не описати якесь конкретне місце чи предмет. Коли дивишся на цю картину, на думку не спадають такі звичні у роботі машини пил, мастило, шум. Автор зберіг тільки ті аспекти механіки, що мили йому око. Прості лінії, гладкі поверхні. Він накладає їх одне на одне. Протиставляє одне одному, виражає одне через інше, дупоподібне і пряме. Горизонтальна і вертикаль, вузькі і широкі смуги. Так поступово вибудовується образ. На цій картині все наче ствердло. Формула Фернан Леже вибрав такі, що спадає на думку мануфактура. Промислові матеріали, чіткі кольори, живописець зразу поміщає свого героя в середовище, цілком зрозуміло для глядача. Він зображає світ механіки, різкі рухи, чітко визначені напрямки, абсолютна точність, досконалий ритм. Картина показує, що людина, яка живе в епоху машин, теж наділена подібними властивостями. Чому художник не показав реальні обставини? Бо це замовило б значення картини, якби автор хотів зобразити щось впізнаване. Конкретний порт, вулицю, корабель, конкретний механізм. Він створив би пейзаж чи креслення. Та він не прагне іншого. Картина не зображає нічого конкретного, це не портрет. Фернана Леже цікавить узагальнений образ певної категорії людей. Його персонаж – це будь-який механізм будь-якого корабля. У мультику Папай маєш такі м'язи. Папай теж моряк, тож не дивно, що вони дещо схожі. Наприклад, руки в обох однакові, неправдоподібні. М'язи зовсім не там, де в усіх. Так підкреслено їх виняткову силу, якою вони вирізняються від інших. До речі, Папай народився приблизно тоді, коли ж герой Фернана Леже. Уперше моряк Папай з'явився в Америці у коміксі 1929 року. Тож вони з механіком належать до одного покоління. 11-13 років. Механік виглядає байдужим. Його обличчя не виказує жодних емоцій. Він у буквальному сенсі незворушний. Навряд чи щось може змінитися в рисах обличчя, складеного з таких твердих частин. Наприклад, чоло схоже на шматок вигнутого металу, обмежений лінією брів, зморшки йому точно не загрожують. Художнику йшлося не про почуття, а про дух епохи. У 1924 році Фернан Леже звернувся до можливостей кінематографа і зняв перший фільм без сценарію «Механічний балет», героями якого є виключно рухомі предмети. Чому обличчя зображене в профіль, а плечі – у фас? Задля більшої явності для ефекту профіль акцентує увагу на контурі обличчя, його в головних рисах, на формі носа і на підборідді, не відволікаючи уваги та вирис очей. А плечі, зображені у фаз, дають уявлення про тілобудову, підкреслюють міцність статури, фізичну силу механіка. Тут Фернан Леже звертається до дуже давньої традиції. Саме так зображали людей древні єгиптяни. Це речі робот, а не людина. Ні, це таки людина, ще пристосована до роботи з роботами, яких не здатна творити вас в робоч.
Вона складена з таких же форм, якими керує сама. Автор вважав, що його малярство має бути зрозумілим на тих картинах звичні речі, яких ці люди впізнавали б власне життя. Жодних палацових оздоб, жодних шовків чи золота, лише прямі лінії і яскраві кольори. Тут відчуваються не лише естетичні, але й соціальні погляди художника. Чи є у Фернана лише картини, схожі на цю? Так, пошана до простих людей, що рухали індустріальний процес, була для нього творчістю визнавальною. Механік, зображений у профілі, кримський імператор на античній монеті чи король на ресонансовому портреті, у такий спосіб Матисс облагороджує робітника, зображає його героєм нової епохи. Це його руками будується величний гармонійний світ, в якому машини, що мають служити людям, нарешті звільнять їх від колишніх обмежень. Про це після Першої світової війни мріяв гуманіст, який глибоко вірив у побудову нового суспільства, щасливішого і справедливішого.